Від початку Великої війни Черкащина стала прихистком для 100-120 тисяч вимушених переселенців. Із настанням сильних морозів ця цифра зростатиме, прогнозують фахівці. Тож, чи може Черкащина і надалі приймати вимушених переселенців, і що може їм запропонувати? Про це сьогодні і говоритимо. Я, мене звуть Олександр Іващенко, і це проєкт «Ну що там у вас?» із нами на зв'язку колеги з Дніпра. Вітаю вас, колега. Дуже приємно побачитися у вашому ефірі. Хотіла би розповісти, що Дніпропетровська область з початку повномасштабної війни прийняла більше 350 тисяч переселенців. В самому Дніпрі живуть близько 180 тисяч. Це люди, здебільшого, які перемістилися до міста та області із Донеччини, з Луганщини, з Харківської, з Херсонської, з Запорізької областей. В місті облаштовані десятки шелтерів, гуртожитків, у яких розміщають людей. Там вони можуть розміститися як на кілька днів, так і на місяці. Там вони можуть проживати і з родинами, в деяких шелтерах їх годують. Також люди можуть записуватися, оформлювати документи в управліннях соціального захисту населення і отримувати так звані переселенські, це 2000 гривень на місяць на дорослого і 3000 гривень на дитину. Працюють сотні гуманітарних штабів, де люди отримують гуманітарну допомогу. Є також центри і від самих переселенців, тобто переїжджають сюди від міських рад, наприклад, Сєвєродонецька або від міської ради Краматорська, відкриваються хаби, де люди можуть отримувати як гуманітарну допомогу, так і допомогу від психологів або прийоми лікарів, заходи для них проводять. Отака ось у нас ситуація в місті. На Черкащині теж запрацювало кілька шелтерів. Переселенці можуть отримати як гуманітарну допомогу, так і психологічну. Також з початку 2023 року вимушено переміщені особи можуть оформити субсидію на плату житлово-комунальних послуг. Це робиться за місцем фактичного проживання і справка про винаймання, оренду не вимагається. Також люди, які приїхали на Черкащину з інших регіонів України, активно беруть участь у різноманітних волонтерських рухах. Їх часто можна побачити у Центрі допомоги армії, де вони разом з черкащанами плетуть маскувальні сітки, роблять окопні свічки. Також переселенці активно влаштовуються на роботу та навіть перевозять сюди свій бізнес. Хотілося б розповісти, що і самі переселенці також на місці не сидять. По-перше, вони плетуть сітки, збирають гроші для ЗСУ, збирають гуманітарну допомогу ЗСУ, допомагають переселенці одні одному. Тобто самі переселенці тут відкривають шелтери для своїх земляків, де можуть люди жити із Донеччини, з Луганщини, з інших областей. Також переселенці збирають гуманітарну допомогу, її ж видають переселенцям. І ось всі ми знаємо, яка трагедія сталася в суботу у Дніпрі в житловому масиві «Перемога». І як ми встигли вже побачити на місці події, згуртувалося все місто. Люди несуть теплий одяг, готують їжу, приносять продукти. Пункти незламності вже не приймають теплі речі, тому що їх принесли вдосталь. І також там волонтерять і переселенці, і люди з Бахмута, з Донеччини, і Сєвєродонецька, з Луганщини, тобто з різних міст. Переселенці вже відразу з перших годин були на місці. Зараз вони там і готують їжу, і сортують речі, які потрібні для людей, які постраждали у цій атаці Російської Федерації на наше місто. Як бачимо, вимушені переселенці, на щастя, продовжують активний спосіб життя, працюють, волонтерять і разом з нами наближають нашу спільну перемогу. Дякуємо, колеги. До нових зустрічей.